Хованці Петриківського будинку інтернату хочуть допомогти бійцям. Дівчата готові займатися пошиттям білизни, плетінням маскувальних сіток. Для цього їм необхідні лише матеріали. У Петриківському будинку інтернаті 89 вихованок. 30 із них прибули сюди із Донецька. Дівчата різного віку потрапили у стіни закладу через проблеми зі здоров'ям. Однак усіх їх об'єднує любов до людей і щире відкрите серце. Багато із них вміють шити. Для цього у закладі є спеціальна майстерня, тож готові виготовляти речі для військових. Дівчата шиють постільне більйо, полотенця, іде ремонт одягу, там брюк. Ну, так, на потреби самих дівчат в інтернаті. А так, наприклад, до обіду вони, якщо територію там є потреба, поприбирали, так, то дівчата ще, крім того, і бісером займаються, і вишивають. Ну, багато, багато працюють. Ну, таке своє задоволення, тому що люблять. Для цих дітей трудотерапія важлива частина життя. Вони дуже люблять працювати, особливо коли їм довіряють відповідальні справи. Частина з них бачила війну на власні очі, тому свій вільний час готові присвятити допомозі солдатам. Проблема матеріалів є. Я вже багато разів звертався до волонтерських організацій, до адміністрації, що такі наші діти можуть шити Білизну для потреб АТО. Також вони можуть і маск халати в'язати, і чоловічу білизну, чоловічу білизну донецькі шили в себе там, вони вже мають навики. Тільки стоїть питання забезпечення сировиною. Тож будинок інтернат готовий до співпраці і допомоги військовим. А тим часом вихованки закладу займаються рукоділлям, упорядковують територію, вирощують овочі і навчаються. Михайло Новосад керує закладом спішили, уже 29 років. каже, бували різні часи. Зараз будинок-інтернат забезпечений усім необхідним. Ви питали, яка зараз найбільша більша проблема? От в нас ми поставили, я вам звичайно покажу паливну котельню. От що ми зробили, це ми на кожний корпус поставили окремо котли. У нас кожний корпус опалюється окремо, і на основний корпус ми поставили великий електричний котел, але проблема в нас. З лінією, от може лінія наша повітряна лінія, яка йде від трансформатора, не витримати. От. Але я вчора звернувся до обенерго з листом. Якщо, звичайно, вони його розглянуть і нам допоможуть поміняти лінію електричну, то ми будемо дуже раді.